До львівського інтернату приїхали гості з Італії. З собою привезли іграшки, влаштували багато екскурсій, а на прощання пригостили усіх традиційною італійською вечерею. Дружба між другою школою-інтернатом та закордонними благодійниками триває вже 12 років. Двічі на рік вихованці інтернату їздять в Італію на місяць, де живуть у місцевих родинах. Цього разу гості з благодійного фонду «Матрьошка» приїхали навідати своїх українських друзів. Ніколетта, голова асоціації «Матрьошка», каже, вже є 72 італійські родини, які у себе приймають наших дітей. Розповідає, до Львова приїхала всією родиною, привезла багато подарунків та солодощів. Приготували подарунки на Миколая ми вже раніше. Є різні іграшки, забавки. Попакували все в подарунковий папір і підписали кожному, який подарунок. Перед від'їздом дітей пригощають італійською вечерею. Сьогодні у святковому меню рагу із макаронами, фруктовий салат «Македонія», а на солодке тістечко «Пандора». Вихованці інтернату допомагають готувати. Одні ріжуть продукти, інші намазують нутеллу на хліб. Усі продукти волонтери привезли із собою, аби вечеря смакувала точно так, як в Італії. Це треба кетчуп, м'ясо трошки і трохи цього сира. Діти з подяками не забарилися, самі придумали і приготували символічний салат «Матрьошка».